Воно вже Hi guys! Ми у дорозі! Боже, хто тут дурне? Хтось там спить. Це так для підняття настрою. Це вона лампочку червону побачила. Так, і зразу вже... Дорогу не можна знімати, я тобі дороги стільки, скільки хочеш дам. Щух, там сплять, як в поїзді. Прикольно. Залягти і спати. О, ти взяла подушку? Взяла подушечку, вона взяла свою пиць. Правильно вона зробила. Давай, бігом. І всі побігли на пісікакі магнітики. Для вас це деко, для тата не дуже. Мені подобається ці. Диви, який там далі червоний дракон. О! Наркоманська жаба. Гарна жаба. Це жабка, Найс. Я її їм. Найс. Подивись, ці класно. Ой, там. Є ковбой, а це ковбой. Корова дівчина? Ні, погониш. Погониш. Але жіночок стоїть. Там тут пошли. Уф. Що? Просто дівчинка корова, а ти кажеш, погонщиця корова. Ну ковбой це ж не корова. Тату, у ньому вітрак, але немає твого трави. Червоний є ось. Тут є класік, це класіки. Ну там прямо вже всі цей. Монстр. Це монстр трав, цей зелений. Я один хлопчик взяла. Так, я пірата. Не пірата. Погнали, дівчонки, час летить. В машині поїзда. Настя, у нас є в машинці. Отак, ми їдемо. Добираємося. Не треба було Юльку знімати. З приключеннями, Маленькими поки що, але... Та все нормально, знаєш, що там. Ого, швидко, нам ще їхати і їхати. Але ми йдемо до нашої цілі. Вперед! Де мої маленькі подорожуючі? А ти що вже зацепила? Уна. Що то за уна? Питаєш карточки? Ні. А треба було пам'ятати. Добре, що ви хотіли їсти? Там буде дороже. Добре, що красоньки ви будете? Риці-риці, ой-ой, риці-риці, а ну гай, така не чешує, іди дивитись. Ой-ой, риці-риці, ой-ой, риці-риці, там шугає, така не чешує, іди дивитись. Чула, виберуть дороги, очі, як нещадна. Ішла четвертня, ішла сьома година дороги. Восьма година, далі. Народ колбасився як міг. Щоб не засохти. Землі, 15 хвилин спустя ковбаситься далі. У мандри дорога грає чарівна струна. Тебе руна.
землі і будять в серці твої гарячі хвилі. Нас кличе у мандри дорога, грає чарі. Наша ночівля в Орландо. Ну, Орландо – це місце, куди ми їдемо. Це ще не ночівля. Зараз розберемося. Hi, good evening. Or good night. We have a reservation. All right. No idea. На чи ім'я ти давала? Куравський. Your name? Куравський. K-U-R. I got you. Perfect. Confirm now. What? Do you need ID? Hold on 1 minute. No problem. Take your time, but not long. Before I throw it out the door. Yeah. Try this again. Gotcha. The question is about... What time breakfast? Oh, about breakfast. 6 to 9. 6 to 9, okay. Where is this going to be? Все звикло тут, нічого ж такого екстраординарного. Номер як номер, два ліжка. Душова кімната, шампунчики є, от софтоварочка. Дивись, навіть можна погладитися і цей. Ну, подивитися телевізор, все чистенько, бачу. Маленький кавоварочка. Це мама така буде, а ви її це. Це у нас є кашка. Ви ж то можете вафельку зробити собі. Давайте вафельку зробимо. Дуже легко. Тримає Анастасійка. У нас щось перегоріло. Тут такі машини, хлібчик і пончики. Можливо, це ляхні. Щипчики, щоб їх дістати. Кашу можна заварити. Банани і хлоп'я. Зруб.
є кишня. Бо ти вмієш, щоб зробити каву. Звичайно. Гаряча вода. Кипаєш каву. І регулярно. Це було інтересно на Україні. Тут взяти можна чайник. Я такий. Це молочко. Ще щось всяке для кави, чаю, всяке таке. Паперки. А яка лісі це буде? Меншенька взяла, собі взяла і старшенька набрала в сніданок у неї. Там є яєчко, там є такий кусочок. Будемо в нашій точці достиження. Довольна мама, довольні кітці. Вони навіть поснідали з самого ранку. Сніданок ви бачили перед тим. І в нас ще три банана. Колись був такий мультик. Три банана. Ну що ж, в дорогу. Треба сказати ваші враження про готель, про ніч в готелі, про сніданок. Спалося солодко, смачно поснідали. Це хто як? Ну так. Да. Хтось там від свого сказав, я не буду. Не засмакувало. Ну, ваші проблеми. Опа, диви, 2,79. Ну правильно, це ж з дороги з'їжджаєш. Так, ну що, нам виїжджати. Та ні, мені здається, що нам туди виїжджати, бо 75-ка Норд, ми їдемо на Норд. Як скажеш. Поїду туди. Взагалі-то ми будемо так їхати назад. Ти права, Настуся. Тому тато має розвернутися. Почекай, вони туди їдуть. Якраз йому прямо бонус. Не страшно. Не смертельний бонус. Я не цей. О, це смертельний. Йдемося швидкістю 81 миль на годину. Куди ти летиш? У тебе права є? У неї прав нема, а вона літає по цій дорозі. 81 милю на годину. Безстрашно. Вона як вітер, який він наламав навколо нас. Бачите ці поломані речі? Вітрюга, чіпися за якісь вісі. О май гад, де Флорида. Тут трошки тепленько, самою малась. Мама вирішила змінити зимові труси з начосом на щось менш гаряче. Держи. Алло. Це вже почекається. Отак подорожуючи, харчуються. Висіли на лінії, де люди їздять.
Я знаю, ти хай ноги там. Тут паркуватися не можна. Ого, ого. Хочу. Нічого не хочу. Ми куди їдемо? Флорида, ми в Флориді. Немає їжі їм ніякої. А тут... Я кажу, що не надаю мені їм. А тут хот-доги звалилися їм на щастя. Гами, гами. Заліпляйте свої дупи. Що? Ми вже близько до нашої майбутньої хати. Взагалі то до друзів. До наших друзів, так. І зараз ми на неї заїжджаємо. Чуть-чуть далі треба бігти, правда? У нас таке... Біля нас відкриваються такі гарні будинки. І тут такі пальми, перший раз бачу пальми. Зараз їх погладиш. І так, ми зараз їдемо до нашого друзі. Так що не пугайтеся, що там буде стрьомна маленька собачка. Собачка, знаєте, типу, така пушиста виглядає, а вона жутко на мене вибачає. Всю шерсть зі збрили. І що наша Настя робить? Бабця вбиває, серйозно? Ой, ми вже близько. Вони тут живуть. Залиш їх. Ну, хтось прибіжить, відкриє? Ніхто не відкриє. Може, я нічого не візьму? Самі заходіть. О, привіт! Кіса! Кіса, це наші друзі, спокойся. Кіса, кісафу, кісафас. Всіх обнюхай. Кісафас. Нюхай. Всіх зажрать. Всіх обнюхай.